самі військовослужбовці кажуть. У конференц-залі обласного краєзнавчого музею відбувається допрем'єрний показ документального фільму «На день ближче до перемоги». Це 16 історій бійців 105-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України, волонтерів, родичів загиблих у російсько-українській війні бійців. Переглянути стрічку прийшов працівник музею Володимир Пукач. Вразило те, що більшість хлопців пішло добровольцями якраз в перші дні московського вторгнення. Тобто люди відразу були готові захищати нашу державність без особливих сумнівів, незважаючи на різні моменти, чи сімейні, чи якісь особисті. Фільм знімали на Харківщині та Тернопільщині. Один із епізодів – історія волонтерки Любові Атласюк. Жінка з перших днів повномасштабного вторгнення російських військ в Україну допомагає 105-й бригаді. Уривки цього фільму бачили мої друзі в Америці, вони казали, що просто подивились на одному диханні. Люди розуміють, що це всього-навсього там одна якась тисячна від того, що проживається, взагалі, що відбувається, що військові насправді акуратно про це все говорять. Вони не говорять про страшну біду, про страшні якісь речі. Краєзнавчий музей – другий заклад, в якому організували допрем'єрний показ фільму, розповів пресофіцер 105-ї окремої бригади тероборони Збройних сил України Юрій Кульпа. Ми проводимо допрем'єрні покази, оскільки фільм ще в стадії допрацювання у місті Києві, в командуванні сил територіальної оборони, то ми маємо ще тих декілька днів, щоб поїздити з фільмом у навчальні заклади, у організації та представити на загал людям і розповісти про звитяги військовослужбовців нашої бригади. По завершенні фільму сержант 105-ї окремої бригади тероборони Збройних сил України Богдан Брич, який також долучився до зйомок фільму, подарував директору музею речі, привезені з війни. Кулі полетіли в сторону ворога, а гільзи продовжують робити свою місію. І ось наш побратим зробив такий гарний сувенір, і ми його хочемо подарувати вашому музею. Звичайно, дякую. Цей експонат, він вже є експонат, якщо він війде в фонди Тернопільського обласного краєзнавчого музею, де буде описаний науковцями, де буде і автор цього тризубу описаний, і він війде в експозицію, постійно діючу експозицію нашого Тернопільського обласного краєзнавчого музею, сторінці російсько-української війни. А також це крило безпілотника російського збитого в районі Куп'янська. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.